В Україну повернулися моряки, яких майже 5 років утримували в лівійській в'язниці. Літак зі звільненими українцями приземлився у Борисполі. Євген Морер, Володимир Тостоган, Олег Войнаровський та Павло Чайка – члени екіпажу танкера «Капітан Хаям». Судно у водах Лівії затримали 2016-го, а моряків засудили за контрабанду нафтопродуктів. Операція зі звільнення, кажуть у МЗС, була тривалою і кілька разів зривалася. Емоції зашкалюють, тому що мама, Артем, син мой приехал встречать. Дочка ждет дома. Ну, эмоции зашкаливают. И спасибо огромное, что вот эти 5 лет, конечно, тяжело было, но выдержали. Спасибо. Живы и слава Богу. А держава надалі буде робити все можливе для того, щоб повертати наших українців додому, до батьківщини. Ми будемо боротися за кожного нашого громадянина.